Андрій Ковалевський – смілянин. Як твердить сам, він людина мирної робітничої професії. Та з 2014-го спочатку став волонтером, а згодом пішов добровольцем в АТО. До 2016 року воював у складі батальйону імені генерала Кульчицького. Був нагороджений орденом за мужність 3-го ступеня. 24 лютого 2023 року, не вагаючись, знову став на захист України. Андрій, з вами ми знайомі дуже давно, скажімо так, і ви фактично на фронті з перших днів війни. Ну так, трошки був перерив. Але ми потім пригадаємо про це, а зараз би хотілося б... Що ви робили от саме 24 лютого? Чи очікували, що буде оця повномасштабна війна, і чи були готові вже до цієї дати? Всі знали, що буде війна. Рано чи пізно вона була б. Не 24-го, другого, якогось числа. Ну, знаєте, от ми якось сподівалися, що все ж таки... Ну, ті... А ви, як люди військові, знали, що... Всі знали. Всі знали, і це... Ну, щоб не казали там, і не і тільки... Нас же попереджували другі держави, що готуйтеся. Ну, ми готувалися по-своєму. 24-го числа, 23-го числа дзвонок з воєнкомата, так як я в резерві першої черги, ОР-1. 24-го вже був у військкоматі, зранку, і все, поїхав. Ви вернулись в свою військову частину, чи вже розподілили в іншу? Ні, я не повернувся в свою частину, я попав в 95-ту бригаду ДШВ. Ну, став десантником. Тобто це було легко перелаштуватися, чи вже знаючи основні моменти, то... Так. Ну, тоді про це не думали. Тоді думали, що ми попадемо на київський напрямок, ну, впали опять на Донбас. Угу. Ну, вже знайомий Донбас, так? Да, там все знаємо. Дороги, все, місцевість. А взагалі, з яких тепер населених пунктів все почалося? Які бойові завдання, якщо можна про це говорити, були найперші? Тоді ще було не... Ну, хоч ми військові готувалися до такої повномасштабної, все одно багато хто не ще розумів, навіть з офіцерського вкладу, як ми, що, як, ну, більш масивні обстріли. Я попав одразу в Зайцеве, потім Майорськ, потім з Майорська ми виїхали на Слов'янськ, там буквально на ніч. І поїхали в направлінні Ізюма, там довгенько, Курульки, Долина. В общем, і півроку держали оборону Слов'янська. Ну, продержалися ж. А згодом потім вже як почались якісь звільнення міст? Звільнення, так. Да, ми бригади вирушили в сторону Ізюма. Харківський напрямок пішов з Харків, а ми з цієї сторони піджали їх. Багато трофейної техніки забрали. Ну, так. А потім... То ви теж були учасником звільнення Харківщини? Ну так, тільки з другої сторони. Ну, яка вже різниця, з якого боку? Це були спільними зусиллями. А потім нам завдання там переход через річки, Сєвєрський Донецьк, так. Ну, катерами, хто плаває, потім понтонні переправи і пішли вже туди, напрямок Луганщини. Тобто вам є вже з чим порівняти? Ця повномасштабна війна, вона вже була більш динамічна, ніж тоді, коли ви були учасником АТО? Так, да. Ну, АТО було це так, розминка. Вже тепер можна про це говорити, бо тоді це теж було страшно. Це набагато страшніше. Тоді в АТО ми ще колись балакали з Юрою Фартушем, нам везе, що не роботи. Це теж смілянин, так, да, з яким да, ви да, теж вчасно. Пішли тоді? Да, він зараз 57-ї бригаді на мінометах. І ми колись балакали з ним, нам в АТО везло, що не роботи авіація, не там мета. А зараз, бачите, більш страшніше зброю працюєш. Танків більше. Таке з більшим ураженням. Да, ракет більше різних, артилерії більше працює. Ну так. Я ще пам'ятаю, як перед чутті цієї от великої війни все-таки Юрій виступав і розказував тут цивільному населенню Смілі, як відрізняти за звуками, що летить. То так, про авіацію тоді якраз мова ну, ще йшла. Ну так, війни ще не було, ми тут тоді курси організували по медичній допомогі, перше це, бо ну, цивільні. Коли б, ну буває, ховатися нема куди, ну хоч щось лягти. Що ви побачили в цей раз? Уже з якими людьми? Тоді ж ви теж якось спілкувалися з місцевим населенням?
Ну, теж практично нічого не помінялося. Є люди, ну не знаю, більше люди там на Донбасі за Україну, вони побачили, що таке зло. І за ці 8 років фактично так вони вже порівняли. Якщо сели, ну там, де були кацапи, сел міст не залишається. Там одні руїни. Угу. Тобто і ми на себе, ми так же саме, як і тоді допомагали, і зараз допомагаємо з харчами, вивезти там, медикаменти. Ну, ділимося так же саме, бо є люди, ну, принципово не хочуть, от я тут, це моя земля, я тут. Є такі, що і на тих працюють. Ви вже їх відрізняєте? Ну, це не наша робота. Наша робота йти вперед і або держати оборону, це вже другі органи там з ними потім працюють. Угу. Все одно це ж українська земля, вже які погляди у людей, це їх власна справа, але ви боретесь то за власну землю? Ну, там набагато зараз краще, там більше людей зараз проукраїнських, вони це розуміють, що Україна, ну, це все для них. Все-таки укріпилися ці національні позиції, саме розуміння, що є держава, а хто його. Це не то, що навіть на рівні міст, як раніше, то там, будемо так, голови, ну, міських рад, там, туди-сюди були проросійськими, зараз більше проукраїнське. Тільки населений пункт звільнився, військові там перші вийшли прапор, а тут уже дивиться, вже цивільні тут повішали, деякий магазин відкривається, прапор. Ну, тобто, це доказує, що вони все-таки, ну, що це ждали. Для них дійсно стали символами. Да, так, і зустрічають по-другому. А який от ваш бойовий шлях далі був от вже в цій повномасштабній війні? Наскільки зараз от бойовий дух у цих бійців, які там захищають вищі, чи такий самий? І як ви тепер, як досвідчений військовий, ви їх мотивуєте, допомагаєте? Бо всякі ж хлопці, мабуть, і молоденькі потрапляють, і новачки туди. Возраст різний, як вам казати, і 19 років є хлопці у нас, і такі вже, ну, старше мене теж трошки. Так що, ну, не знаю, там, будемо, як сказати, зросна категорія не знає. Головне, як себе людина веде. Більшість хлопців, ну, правильно, вони знають, що вони туди пішли. Тобто підготовка є гарна. Бо ніхто не знає, що завтра з ними буде. Вони це знають. І якщо вони там, то самі розумієте, вони до цього готові. Все-таки бойовий досвід, він дається в знаки те, що він є? Так. Да. Ну, якщо розібратися, як ми прийшли, ми ось прийшли, з нами ж так само прийшли хлопці, які там тільки срочка у них була, то зараз це профі. Це вони... Тобто, так би мовити, в полях навчилися? Ну, на жаль. Смерть. Бойове згартування пройшло. І смерть, ну, багато, кращих забирає, ті, хто хоче робити щось. Втрачати побратимів – це дуже важко, так? Да. У нас втрат хватає. Як казав один із волонтерів, каже, зараз ми потім тільки злість накопичуємо, а потім відплачемо і виліємо вже всі сльози, коли війна закінчиться, тоді вже можна буде дати волю от цим емоціям, а зараз… Да. Ну, якщо там хтось загинув, і ми все одно ж, то, ну, якось це все відбувається. Ну, я навіть не можу об'яснити. Вроді так і потрібно бути, а у кожної душі щось перевернулося, і далі робиш свою роботу. Та й все. Тобто нема коли зациклюватися на цьому трагізмі, так? А взагалі, наскільки важливо, ну, це я вже з власного досвіду знаю, що от поранені розповідають, що важливо, щоб побратим перший врятував, так? Поки медики ще доберуться, все-таки от ви один одному повинні вміти надати цю першу допомогу. Ну, так, да, мені якось влетіло, то мені сам затягнув турнікет, а побратим вже перемотався, все зробив. І поки, бо буває термін евакуації, затягується, не завжди можна вийти. Оце пішки там далеко. Ну, ми ж всі проходимо практику, курси, всі знають, як надати першу медичну допомогу. Ну, знаєте, курси проходять дійсно всі, а знати і от вміти в екстреній ситуації надати, ну, дивіться, це теж певно. Я не знаю, як в других бригадах. У нас в бригадах все настроєно як. Тобто, то, що ми виходимо на бойові, якщо у нас там ми все вийшли, ну, все, зайшли і вийшли, типу відпочинок. Ну, цей відпочинок проходить тренування.
постоянно і да, тобто постійно тренуємося. Зброя, нова зброя, медицина, це все постійно повторяєш. А де ви були поранені? І коли це сталося? Два з половиною місяці назад криміналіз. Серйозне таке поранення, так що? Ну, будемо казати, осколочне не серйозне, нерв просто зацепив. Це дивлячись, з чим порівнювати, да, так? Ну, врачі сказали, згодом пройде. Тобто знову повернулись на фронт? Ну, так. Да. А куди ж? Вже тут повноцінно. І ну, навіть думки не було от якось залишитись довше на реабілітацію або взагалі вже? Там ще, що скажуть медики, куди, що. Ні, реабілітації вже не буде, я вже в частині все. І от морально все одно туди рветься душа, да? Що якщо не закінчена справа, чи як? Ну, там друзі. Все одно важко. А як ваша родина? Та все нормально. Вони вже звикли до цього? Чи до цього неможливо звикнути? Та переживають. Угу. Ну, добре, що зараз усі старлінги, це все. Що зв'язок підтримує? Зв'язок є, все, да. Тобто, не так, як в ті роки, там, поки зв'язь знайдеш, а зараз, коли хочеш, можеш позвонити. Ну, якщо є можливість. Звісно, якщо ти там десь на нулю, ти не позвониш на те. Ну, ці дні. І проходить там якась неділя. О, все, позвонив, значить все добре. Так, я розумію, бо в мене теж брат був до поранення теж на фронті, то я теж розумію, що таке чекати, там був він на зв'язку чи не був. Це важливі моменти от для рідних, які от все такі. Хоча б, щоб, хоча б вийшов онлайн і то бачиш, що десь з'явився, значить все добре. А як приїздите додому? Яка тут підтримку, яку ну, відчуваєте? Важливо для вас оцей ковток, так би мовити, свіжого повітря от саме вдома тут в Смілі? Та дом і з дому, це, звісно, важливо. Це завжди ну, родина. На роботу обов'язково заїхати. З представниками міськради поспілкуватися тут. Нормальні люди. Наскільки я знаю, сміляни активно вам допомагають, саме вашій бригаді, вам особисто, так? Так, ну як мені особисто, це для всіх. Зрозуміло, да, що у вас там немає як такого. Ну і транспортом вже ж допомагали, то служить воно ще все те, що чим допомагали. Так. Все є, все є, все служить. Ну, мало ли, бо буває таке, що тут прилетіло і вже немає, то я ж. Ремонтуємо сюди, що Сміло приганяв на ремонт, ремонтуємо. Я опять поїхав. Так що все робить. Тилова підтримка важлива. Так, да. Так же само ось, ну, взагалі на нашу 95-ту Білочекуся, так же само машина. Оце Ардіо і у нас, а без арти ми ж піхота. Ну, піхоті, мені здається, найскладніше, тому що це ви фактично от на самих, навіть не нуля, а й ближче до ворога, так буває? Ну, так, да, по-різному, 30-50 метрів, ну, різне. Тобто бачите їх фактично? Так, да, вони нас бачать, ми їх бачимо. Це і страшні бої, так, бували скрізь, не? Да? Ну, так. Ну, та з ким ми тільки не стояли друг напроти друга, і морпехи, і вагнеровці, і їхня десантура. Ну. А ви їх як бачите, по характеру ведення бойових дій, чи як ви їх, чи просто розвідка каже, які частини? Ну, є ж полонені, є ж їхні 200. Що на діти, що я там. Все знаємо. Всіх от лякають дійсно цими вагнерівцями і десантурою. Вони дійсно настільки страшні чи різні? Та вони ж теж вчаться воювати. Це, ну як, недооцінювати ворога, це сама велика помилка. І оті, там ми їх перемелимо туди-сюди, не так все легко. Ви з своїми побратимами от ще затошного життя з тих бойових дій, ви якось підтримуєте зараз зв'язок, якось дізнаєтесь, де, хто, як? Так, да, обов'язково. Тобто всі в різних підрозділах, з тим підрозділом, де раніше був, я теж підтримую. І пересікалися при звільненні Харківщини, потім ось, ну, хто 95-ки, хто там 57-ки, хто 30-ки. Ну, ми з усіма підтримуємо зв'язок. У нас нема такого, той тому позвонив, той тому позвонив. Да, що погано дзвінки йдуть, коли горе, там, ну, там друг друга. Ну, не завжди можливість є виїхати на той же похорон, чи що, воно так все просто.
підтримуємо зв'язок. Навіть позитивних моментів. Хлопці хвастаються, от ми там зробили таку справу, що я та клас. Це підіймає бойовий дух інших, так? Да. Здобутки такі, да. Як сказати, переможні фактично. Ну, мало, ну як, багато людей, що з тих років, ну знову я там, ну, багато хто не змог піти, там, ну, в ті роки інвалідність не був. То, в общем, хоча і з інвалідністю пішли в перші дні. Я знаю людей, які пішли. Це вже такий стан душі, що ти вже розумієш, що якщо не ти, то хто, так? Хоча додому треба. Треба, щоб закінчилося, не треба додому. Я казав завжди, я не військовий. Мені до цього не просто так треба. А як тоді опинились на фронті? Ну так треба. Це ну, обов'язок. І ще тоді, в 2014-му, так вирішили, так? Ну так, да, я себе раз сказав, все. І коли я в 16-му році звільнявся, я сказав, буде війна, ну, повномасштабна, я піду зразу. Бо на той час там було кому да. залишити, жінка, так, оборонні да, позиції? Там. Скажу, ти, ось ж бачу, позвонила. Ну так, хоча не хотіла, щоб розуміла, що це вже... Бо вона знала, ну, що таке переживати тоді? Тоді ж перший день, як ракети прилетіли, ну, звуки туди-сюди, там, ну, так воно. Ну, перші дні ж люди не розуміли ще так точно. А потім вже, ну, бачите, нам дуже везе, що наше ще місто не тривало. Що ми в такому глибокому тилу знаходимося? Ну, не дай Бог, ну, якщо я так побачу, і тут у многих смілян навіть думка поміняється. Які ваші прогнози, скільки ще буде тривати ця війна? Чи буде перемога в цьому році той, якої ми всі так прагнемо? От що ви там відчуваєте, будучи на передових позиціях? Бо нам тут всім просто хочеться, а ви розумієте, так, наскільки це складно? Вам теж хочеться, щоб швидше перемога, бо ну, всі знають, що якщо перемога наша, що ми все одно зразу ж не йдемо, нам там прийдеться ще багато роботи буде. А коли перемога? Ну як відчувається там? Ну, буде контраст, ми після нього побачимо, коли буде перемога, наскільки він буде ефективний. Тобто все залежить від цього контрнаступу? Ну, я думаю, так. Ну, дай Бог. Ми тут всі можемо тільки молитися і підтримувати тим, чим ми можемо, але ж там тільки ви можете зробити цю роботу. Ну, ви ж розумієте, ми там хто в окопах, то я там. Ми тільки робимо свою роботу, а є люди, які щось планують. Ну, стратегія, да, зрозуміла, да. що це не ви, але ж без вас там на передовій і вони не можуть планувати. Це таки ваша міць і от цей дух, який незламний, він там. Ну, в багатьох моментах да. допомагає, так же ж? Перемога буде обов'язкова. Коли? Не знаю. Не буде обов'язкова.